Врятувати Севіль. 17-річна кримська татарка Севіль Абдувалієва 8 років тому перемогла рак. Була першою в Україні, кому лікарі поставили ендопротез і не ампутували ногу. Севіль виросла і їй вкрай необхідна заміна протезу. Історію юної кримчанки, яка мріє стати моделлю, розкаже наша Олена Царенко. Це 17-річна кримчанка Севіль. Під час фотосесії посміхається і не думає про хворобу. Про недугу нагадує ніжка, одна коротша за іншу на 5 сантиметрів. Юна кримська татарка мріє стати дизайнеркою і моделлю. Це її друга професійна фотосесія. У Київській школі-студії Севіль подарували фотосесію та готують професійне портфоліо для дівчини, щоб здійснити її мрію та допомогти родині. А модель для меня это как хобби, это увлечение, которое мне очень нравится, от которого я получаю удовольствие. Именно портфолио у меня еще не было, и вот эти позы обычные такие, это для меня что-то новенькое. Самое главное, чтобы она поверила в себя. Для модели это самое главное. Сегодня мы сделаем для нее фотографии, и обязательно покажем эти фотографии, это портфолио нашим партнерам в модельных агентствах. У Севиль будет все замечательно, очень хорошее портфолио, красивые фотографии. У 10-річному віці Севіль в інституті раку поставили діагноз остеогенна саркома лівої стегнової кістки. Пережила 14 блоків хіміотерапії. У 2014-му дівчинці одній з перших встановили перший онкоендопротез. Зараз Севіль виросла та потребує заміни протезу. Медики кажуть, різниця між здоровою ніжкою з ендопротезом більше 5 сантиметрів. Це повністю руйнує її хребет і може призвести до ампутації ноги. Проте ані мати, ані дівчина не здається хворобі. Нужно было собрать 1,5 миллиона гривен. На сегодняшний день мы собрали 600 тысяч гривен і остаток 900. Мати Севіль у Криму не має постійної роботи. Єдиний дохід родини – пенсія 80-річної бабусі та самої Севіль з інвалідності. Тож гроші на лікування для Севіль збирають усім світом. Допомогти дівчині вирішила українська дизайнерка Марина Козаченко. Відтепер Севіль Абдувалієва стане обличчям дитячої лінії одягу модельєра, колекція одягу якої була на показах в Нью-Йорку, США та Італії. Спеціально для Севіль Марина Козаченко запустить у продаж серію дитячого одягу. Частину грошей перерахують на операцію. И для Севиль это будет старт, сделать начало профессионального портфолио. Будем развивать ее как фотомодель и договариваться с брендами, чтобы не только она была нашим лицом, чтобы она была профессиональной моделью и чтобы она могла этим зарабатывать, потому что мечты должны сбываться. Вартість розумної кістки ендопротезу з титану – 1,5 мільйони гривень. Ці протези не забезпечуються державною програмою. Аби допомогти родині, Українська біржа благодійності створила проект «Вперше піднятись на вершину». Туди надсилали кошти на протезування дівчини можуть усі небайдужі. Мати Севіль вдячна за допомогу донечці, а ще усім, хто допомагає здійснити дитячу мрію Севіль. Ей очень нравится сниматься, и я думаю, что она пойдет дальше. До слез приятно, что столько много людей поддерживают и помогают нам. Смотря со стороны, как работает дочка, я вижу счастье в ее глазах и какое удовольствие она от этого получает. Другою домівкою для її родини став Київський центр онкохворих дітей «Дача». Севіль з її мамою тут були одним із перших пацієнтів. І саме тут, 8 років тому, зібрали 45 тисяч євро на перший протез для Севіль. Тому вірять, знову зможуть допомогти. Про Севіль кажуть, вона сильна духом, змогла здолати рак і тепер не здається. Олена Царенко, Ислам Пінка, Асан Емінов, Заман, АТР.